Одинадцятикласники проходять військову підготовку на подвір'ї школи. Це урок «Захист України». Проводить його Віктор Павловський. Навчає дітей військової тактики, виживанню та тактичної медицини. Де ми одягаємо турнікет? Голосніше! Найвища точка! Найвища точка! Минуло 2 місяці, як він повернувся вчителювати. До цього 1,5 року був на війні. Туди пішов із посади старости села. Каже, не міг всидіти в кабінеті. Поранені були щодня. Що зміни? Тому що ми чергували сутки через сутки. Він служив у санітарній роті водієм-санітаром. Показує фото зі служби. Каже, робота була складна. Працювали і під обстрілами, і в надзвичайних умовах. Але головне – врятували тисячі побратимів. Такими машинами на нуль заїхати не можна було, тому нам вивозили на броні. На БТРах або на бушмастерах, на так звану точку евака, де медики, от в мене в екіпажі був лікар і санінструктор, і водій-санітар. От надавалася допомога, якщо вона була потрібна, там ставились капельниці, передивлялися, чи нема кровотечі, і потім транспортували до найближчих стабів. Віктор звільнився зі служби цього літа, але вирішив, що старостувати вже не йтиме. Згадав про свою попередню професію, якій він присвятив 19 років життя. І повернувся до школи ростити юних патріотів. Каже, має багато що показати і розказати. До державної програми, за якою викладають предмет «Захист України», додав практичні заняття. Ну, маючи певний досвід, звісно, що трохи коригую навчальну програму, тому що все-таки ми повинні виконувати те, що в нас є в навчальних планах, але тут дійсно є такі розділи, як от тактична підготовка, медична підготовка, де можна дати дітям ті знання, які потрібні зараз, в даний момент, маючи дані реалії, маючи власний досвід, це і пересування по полі бою, це і надання першої домедичної допомоги, це і орієнтування на місцевості. Діти в захваті від уроків Віктора Павловського. Кажуть, доки Україні війна, хочуть знати, як захиститися. Не кожен знає, що без ним через років 5-10. Це було цікаво слухати. Ну, захоплююче. І в той же ж момент ти переживаєш, як це все там. Да, це гордість. Крім захисту України, Віктор Павловський викладає ще й історію України. Якщо на першому він показує, як подолати ворога, на другому розповідає, хто він. Патріотизм в дітях, звісно, дуже сильно виріс. Якщо раніше вони, можливо, не показували цього патріотизму, чи не так на нього звертали увагу, то зараз діти на це звертають більше уваги. І от вони, буває, на уроках, коли ми говоримо там про Російську імперію, ще про інші країни, які існували, вони називають речі своїми іменами, вони говорять, це ворог. Діти ж зразу почули, що він прийшов з війни. Зразу, знаєте, такими очима цікавими на нього дивилися, захоплюючими. В них було, ну, скажімо так, ціла маса запитань. А розкажіть, а як це, а поясніть. І тому навіть під час уроків історії, якщо вони чують сьогоднішні події, те, що трапилося на фронті, і він це вміє пояснити, розказати, тому дітям це дуже цікаво. Свої уроки Віктор Павловський постійно удосконалює. Побратими допомагають з навчальним інвентарем. Привозять для навчання учнів справжні військові аптечки та оснащення. Тим часом пан Віктор вже мріє про урок, на якому без посібників вже знає, про що розповісти учням. Тема – перемога України. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5-й канал. Зроби собаку щасливим. У Вінницькому притулку шукають опікунів для безпритульних тварин. Охочі можуть вибрати утриманця притулку і дбати про нього. При цьому не обов'язково брати собаку додому. Достатньо допомагати грошима і вигулювати чотирилапого. Таку ініціативу у притулку вигадали через те, що волонтерські гроші на усіх утриманців ледь вистачає. Як стати опікуном для хвостатих, бачила Анастасія Голошевець. Тут всі хороші. Це якось дуже тяжко, якщо чесно. Ну, бо хочеться всіх одночасно стати. Але я розумію, що хоча б, якщо б кожна людина стала б опікуном і намагалася допомагати, це притулку було б набагато
Набагато легше. Валерія Осеречук уже рік як допомагає місцевому притулку для тварин. Привозить корм та чистить вольєри. Нині дівчина стала опікуном дворічного собаки на ім'я Пеппі. Взяти додому Пеппі дівчина не може, бо живе в орендованій квартирі. Натомість готова приїздити до притулку двічі на місяць зі смаколиками та необхідними ліками. Стати опікуном – це означає, що ви можете вибрати два варіанти. Або безпосередньо приїжджати до притулку, привозити їй корм, іграшки, там сімпаріку, тобто ці ліки, які потребують від глистів. Або другий варіант – ви можете просто безпосередньо перекидувати гроші на картку, ту суму, яку ви вважаєте за потрібне. Нині у притулку близько 250 собак. І усі потребують не лише щоденного годування, але й догляду. Кількість безпритульних тварин на вулицях Вінниці збільшується щодня, розповідають працівники центру. Бідкаються, що колишні господарі не дбали ні про стерилізацію улюбленців, ні про здоров'я. Одні просто виганяють чотирилапого на вулицю, інші привозять до притулку. Забирати дуже рідко забирають. Частіше привозять здати або особо щенки. Щенки – це в нас просто приходять люди і коли їм кажеш в очі, що в нас вірус, в нас на притулку є вірусний ентеріт для щенків, від якого помирають щенки. І коли людям говориш, що воно день-два воно помре, вони кажуть, ми вам заплатимо, хай тут здихають. Щоденні потреби Вінницького притулку «Планета» сягають 2,5 тисяч гривень. Гроші потрібні на корм, вакцини та підстилки. Заклад існує виключно за кошти благодійників. Збором займаються волонтери. Ми створюємо банку, посилання, і це є в профілі, або ж якби посилання в сторіс, і люди переходять, якби скидують туди кошти. Їм потрібно і якісь підстилки, щоб вони могли, ну, без діло до зими, і треба, щоб трохи якось тваринки грілися. Ось потребують абсолютно у всьому. Щоб допомогти більшій кількості тварин у притулку, запровадили ініціативу «Стань опікуном хвостика». За останні кілька тижнів знайшли вже 3 опікунів для чотирилапих. Вони можуть не брати собаку додому, але мають дбати, щоб підопічний був забезпечений їжею та необхідними ліками. Особливо собаки цінують ласку і точно віддячать тому, хто візьме їх у родину. Анастасія Голошевець, Вікторія Ворощак, Вінниця, 5 канал. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з 5-м, о 13-й знову зустрічаємося з випуском новин.